З 1 лютого відбудуться зміни у виплатах для внутрішньопереміщених осіб. Таких у Запорізькій області нині проживає 233 тисячі. Кошти будуть продовжувати надходити тільки тим, хто підпадає під одну з чотирьох пільгових категорій. У кого середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача не перевищує 4 прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, у кого в родині має рідних працездатного віку, які доглядають за дітьми віком до 6 років або тяжкохворими дітьми, або особи з інвалідністю першої чи другої групи виховують 3 і більше дітей віком до 18 років, доглядають за особами, які досягли 80-річного віку. Тобто, якщо в родині є такий статус, то ці родини також будуть отримувати цю допомогу. Крім того, допомогу продовжуватимуть отримувати студенти денної або дуальної форми навчання, які не живуть у гуртожитку, та переселенці, які мають роботу, але їх дохід не перевищує 6 тисяч гривень. Якщо в родині не буде цього, то родина не буде отримувати цю виплату. Якщо родина після 1 серпня 2023 року, як внутрішньо переміщена особа та сім'я, має середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї понад 8 372 гривні на місяць, то цю виплату нараховувати не будуть.